Мільярд 300 мільйонів гривень на дороги державного значення і 406 мільйонів гривень на місцеві. У 2020 році на ремонт автошляхів краю виділено найбільшу за останні роки суму. Проте закарпатці обурені, адже щороку виділяють кошти на відновлення інфраструктури, але до європейських доріг ще дуже далеко. Аж больно слухати, де вони. Ну, поки що, откуда я знаю, кажуть, що виділяють. Перезавантажити владу треба. Я хочу, щоб наша обласна влада виглядала краще. То, що вони анонсували ремонти доріг і так далі, щоб вони це довели до кінця. Люди не повинні витрачати 3 години на дорогу там, де фактично їхати лише годину. Водії не мають бити на ямах свої автівки, написав очільник Закарпатської ОДА на своїй сторінці у Фейсбук. Причому тут ОДА до цих 1,3 мільярдів гривень. І що це за заява, що особисто буду перевіряти перебіг доріг? Так, у ВО голови ОДА для цього немає ні повноважень, ні механізму, ні знань. Ну, якщо він прийде перевіряти об'єкт, який не належить йому, то дорожники просто відправлять його кудись подалі, та і на тому вся перевірка закінчиться. От є така Конституції України 19 стаття, яка чітко вказує, що посадові особи, представники органів державної влади, зобов'язані діяти тільки у спосіб, у межах повноважень та на підставі законів і Конституції України. Ну, але просто от, я так розумію, що ОДА зараз Конституцію і закони не читають, інакше такі би заяви, такі обіцянки, які нереально виконати, вони би не поширювали. 905 кілометрів – така протяжність доріг державного значення на Закарпатті. Це, до прикладу, міжнародна траса Київ-Чоп, національні автошляхи, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір, Хуст-Долина і так далі. Всі вони знаходяться на балансі Служби автомобільних доріг, яка є структурним підрозділом Міністерства інфраструктури України. Цей орган центрального підпорядкування, який взагалі не має відношення до обласної адміністрації. Вони самостійно визначають перелік об'єктів, а Міністерство інфраструктури самостійно в межах можливого виділяє фінансування під це. Тому ОДА тут взагалі немає до цих 1,3 мільярди жодного відношення. Закарпатці втомилися від гучних заяв, адже платять податки, зокрема акциз на пальне тощо. Тож мають право вимагати покращення інфраструктури, якості проведених підрядних робіт. Одним словом, аби гроші не на вітер.